У відкритому чемпіонаті міста шахи беруть участь не тільки хмельничани, але й гості з інших міст України, каже міжнародний арбітр шахи, головний суддя змагань Анатолій Харков. У нас відкритий чемпіонат, тому є гості в нас. З міста Рівного приїхав у нас один учасник, Смикало Северин, із Ярмолинецького району Вовк Віктор. Класичні шахи грають 35 хвилин з додаванням 30 секунд за кожен хід. На таких змаганнях учасники можуть підвищити свої особисті рейтинги, додає Анатолій Харков. Обраховується національний рейтинг шахів. Буде це документація віддана ФШУ, Федерацію шахів України, результати цього турніру, де обрахують нам національні рейтинги учасників змагань. Хто підвищить, хто знижить рейтинг, це вже як хто зіграє. Учасник змагань Северин Смикало приїхав з Рівного. На змаганнях у Хмельницькому вперше. Хмельницьке – добре місто. Місто, може, і похоже навіть і на Рівне. Я подивився на шаховому сайті України, там побачив розміщення цього турніру. І подумав спробувати пограти. Якщо попаду в фінал, то вже другий раз буду в Хмельницьку. Учасник змагань із Ярмолинець Віктор Вовк каже, на таких змаганнях зазвичай здобуває призові місця. Взагалі-то я приймаю таких участь в полуфіналах попередніх, там років два назад зайняв друге місце. Є плани зайняти знов призове місце, там друге, третє, четверте, так, я думаю, війти в фінал. Ярмолинчанин розповідає, попередні роки було більше учасників. Зменшилась кількість учасників, 21 учасник, це не так дуже багато для полуфіналу, але склад такий більш-менш рівний. Взагалі всі змагання пов'язані із матеріальною стороною. Тобто, чим більше матеріальне заохочення, от я бачу, наприклад, візьмемо львівські змагання, там по 200 чоловік збирається, призовий фонд, наприклад, там 60 тисяч. До Хмельницького приїжджають на змагання учасники не тільки з України, але й з інших країн, каже президент Хмельницької обласної федерації шахів Василь Крутичук. Ми проводили турніри, відкритий чемпіонат міста, на якому люди отримали гросмейстерів міжнародного значення і участвували біля 6 країн на відкритому чемпіонату міста Хмельницького. Фінал відкритого чемпіонату міста Хмельницького відбудеться 4 листопада. Андрій Гуменний, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.